Сергій Лавров полетів до Нью-Йорка. Чи буде посіпака Путіна обговорювати Україну з американськими представниками? І до чого тут скандал з російськими пропагандистами? Усі деталі просто зараз. Ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров полетів до Сполучених Штатів. Можливо, для секретних перемовин щодо України? Чи на таємну зустріч з представниками Білого Дому? Відповідь на ці питання я дам згодом, друзі. Скажу лише, що офіційна мета візиту російського посіпаки Путіна – виступ у Радбезі ООН. Причому ініціювала цю подію сама Росія, щоб ви розуміли. Звісно, щоб вкотре заявити, що саме вона найбільше переживає за мир у світі і відстоює людські принципи. Більше того, Росія в квітні головує в Радбезі. Наприклад, у травні цю роль виконуватиме Швейцарія, а в червні – ОАЕ. Однак, нас цікавить найголовніше. Чи буде Лавров зустрічатися з кимось із американських посадовців щодо України? Наприклад, просити про мир або ж навпаки погрожувати ядерною зброєю. От російський міністр може й не проти, але ніхто не хоче. У ЗМІ з'явилася інформація, що Лавров може особисто поговорити з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. Та, схоже, той і не збирався говорити з Лавровим. Інформацію підтвердив права рука міністра Росії Сергій Рябков. Процитуємо. Таких планів немає. У нас, за великим рахунком, з американцями немає порядку денного для обговорення на рівні міністрів на поточний момент. Я не впевнений, що пан Блінкен у цих числах перебуватиме в штаб-квартирі ООН. Якщо він там з'явиться, будемо визначатися за обставинами. Кінець цитати. Мало того, що ніхто в Нью-Йорку Лаврова не чекає, йому ще й довелося летіти самому, без уже звичної свити, у вигляді пулу російських пропагандистів. Їх завдання зазвичай полягало у тому, щоб відзняти, як Сергій Лавров махає руками або ж погрожує колективному заходу. А після показати цю картинку на умовних Первому каналі чи Росії-1. Але цього разу доведеться все робити самому, бо посольство США не видало російським пропагандистам візи. Росіяни обурилися. Вже згаданий Сергій Рябков заявив, що американці буцімто тягнули до останнього з оформленням. Але в підсумку групі так званих російських журналістів у візах відмовили. У Лаврова не придумали нічого ліпшого, як вкотре насипати погроз. Зацитуємо. Це гра на нервах, це знущання, це чергове відображення того, що колегам у Вашингтоні не те, що вірити не можна. Їх просто не варто слухати. Я наголошую, ми знайдемо форми, як відповісти на це, щоб американці запам'ятали надовго, що так не робиться. І вони це запам'ятають. Кінець цитати. Мабуть, у Вашингтоні вже бояться, друзі. Прокоментував цю ситуацію і сам Сергій Лавров. Тільки послухайте. Я, звісно, розумів, наскільки наші американські колеги славляться подібними речами. Але був упевнений, що все-таки цього разу, з урахуванням тієї уваги, яку було прикуто до їхньої потворної поведінки, все буде інакше. Країна, яка називає себе найсильнішою, найрозумнішою, найвільнішою, найсправедливішою, злякалася, зробила дурість і показала, чого варті її клятвені запевнення про захист свободи слова, доступу до інформації тощо. Кінець цитати. Чим може відповісти Москва? Висиланням дипломатів чи одразу ядерними погрозами? А от і ні, друзі. За інформацією кремлівських ЗМІ, ставлення до американських журналістів у Росії буде таким самим, як у США до російських. За словами джерела в МЗС Російської Федерації, американські журналісти відчуватимуть на собі весь дискомфорт, всю незручність і ось таке аналогічне ставлення. Ось така вона російська дипломатична війна, прости Боже. Друзі, дякую, що додивилися цей випуск. Поставте лайк, будь ласка, не забудьте про коментар. І підпишіться на наш YouTube-канал. Ще побачимось.